У нас захворіла дитинка, Ксенька, їй 2,5 рочка. На дуже важку хворобу, вона є дуже рідкісна. 5 чоловік попадається на 1 мільйон жителів. Її дуже важко лікувати, все лікування дуже дорого коштує. Ми вже витратили з допомогою людей 3,5 мільйона форінтів. То виходить на гривні 350 тисяч гривень. За короткий, за місяць лікування. Ну, можна казати і не лікування, бо лікування такого ще не було. Просто на всі аналізи. Настільки важким за то є, що ми вже, вже одну дитину похоронили і теж. Боролися 2 роки. І так не спасли. Не хочемо ще раз таке. На даний момент Ксенька проходить лікування в Угорщині, у клініці в місті Дебрецен. Лікування дуже дороге. Наразі ми знаємо, що нам треба 150 тисяч гривень на 5 днів лікування. Таких етапів може бути декілька. І не виключено, що потрібна буде і трансплантація кісткового мозку. Дуже прохання велике до всіх. Хто як може, би допомогли, бо ми не можемо позбирати такі великі кошти. Доріка, розкажи, скучаєш за Ксенькою? Да, дуже. А що хочеш? Щоб вже приїхали додому і були вдома. І щоб була здорова? Угу.